Я пам'ятаю, люди мерли, дорослі люди і малі, на чорноземах України, на рідній, на своїй землі. 1932-1933 роки чорною тінню простягнулись на сторінках української історії. Поля наливались врожаєм, лагідне сонце напувало їх родючою силою, а поруч вмирали люди, мільйони людей. То, що творилося в Харкові, я ніколи не забуду. Те, що я бачив, хоча мені було 8 років. То запомнила я здорово той Голодомор. І зараз я скажу, він мені в голові. Радянська тоталітарна сокира з повною силою впала на українську землю з єдиним бажанням – винищити народ. Спочатку інтелігенцію, мозок народу, потім церкву, душу України, а потім фермерів, величезну кількість селян, зберігачів традицій, фольклору, музики, національної мови та літератури, національного духу України. І зброя, яку використовував КАТ, була найстрашніша з усіх. Людей виморювали голодом. Голодовку вони що зробили? Урожай життю був. Я би сказав, що не врожай, та не дорога, та не було нічого. Вони спеціально, от правіщиться, там Сталіна це все було. На Україні голода не може бути. Не може бути. Його може тільки зробити. Тут палку воткни, вона росте на Україні. У людей було все, а не стало нічого. Встановлення для України надмірних хлібозаготівельних планів, завідомо нереальних до виконання, а також вилучення у людей усіх харчових запасів було рівнозначним затвердженню плану винищення цілого народу, свідомого, волелюбного. Забрали все, забрали. Знову русські. З братом шукали черв'ячки в коробочку, принесемо мати на сковороду нам. Пожарить їх, такі сухенькі зробить. І отим ми питались. Поїли все. Поїли люди свої черевики, чоботи, оте, що від коней були ті вішки. Все це, кожухи поїли. Я пам'ятаю, що вже все, що було кожене, все було з'їдене. У 33-му, на який припав пік смертності, голод косив по Україні щохвилини 17 людей. Щогодини 1000, щодня 25 тисяч осіб. В ті моторошні дні смерть перестала сприйматись як надзвичайне явище. Теперішнє покоління не знає, що таке Голодомор. Що слово Голодомор. А на нас, не у мене, це велика рана. Людина, ну, тирає розсудок просто. Але були люди, які пережили пекло 32-33-го. На їх устах історії, які вражають болем. В їх очах навічно закарбувався сум, а їхні долі – це урок, який мають засвоїти сучасні покоління, аби ніколи не допустити повторення того страшного злочину проти людства – голодомору, геноциду. Після голодомору люди стали другі. От і Україна стала другою. Ну нічого, вижили, дав Бог, вижили. Ото такі діла були.